Яценюка опрацьовано майже 100% протоколів з виборчих дільниць. На Миколаївському бронетанковому заводі відбувся прес-день. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. Студії для вас працює Катерина Балєєва. Станом на 7 годину ранку в Україні опрацьовано 99,94% протоколів з виборчих дільниць. За попередніми даними, по багатомандатному виборчому округу лідирують партія «Слуга народу», опозиційна платформа «За життя», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», партія «Європейська солідарність» та політична партія «Голос». П'ятдесят модернізованих броньованих машин з початку року передав українській армії Миколаївський бронетанковий завод. Вчора на підприємстві відбувся прес-день. Оце у нас на оці є три корпуса, які йдуть у нас на ділянку, зварювальну ділянку, і після цього йдуть на ділянку зборочну ділянку. Директор бронетанкового заводу показує корпуси, які знаходились на зберіганні 30 років. Вони раніше використовувались. З такого корпусу зібрана і бойова розвідувальна машина БРДМ-2Л1. Тут на підприємстві її модернізували, говорить головний інженер бронетанкового заводу Олександр Федищенко. Вона плаваюча, доведенням до виду бокових люків, що полегшує висадку та посадку десанта. Дана машина оснащена на сьогоднішній день новими зразками зв'язку, навігації і тепловізійний камінь «Атритін». Тут стоять нові колеса українського виробництва. Модернізували на підприємстві і БТР-70ДІ. Встановлено два двигуна «Івека», коробка шестиступенчаста, коробка передач, яка забезпечує швидкість руху до 100 км на годину. За рахунок того, що встановлені двигуни «Івека», збільшений моторесурс бронетранспортера і зменшена кількість палива, яка витрачається. Миколаївський бронетанковий завод спеціалізується саме на БТРах та БРДМах. Протягом місяця з підприємства виходить до 20 одиниць оновленої техніки. Починаючи із 2014 року, силами підприємства було підготовлено близько 400 одиниць техніки. На сьогоднішній день ми виконуємо державне замовлення. Станом на сьогодні, за цей рік, ми підготовили близько 50 одиниць техніки для Збройних сил України. На заводі займаються і розробками нових видів броньованої техніки. Серед таких – бойова розвідувальна машина «Мангуст». Її призначено не лише для Збройних сил, а й для поліції та Національної гвардії. Перший зразок БРМ «Мангуст» – це броньована розвідувальна машина «Мангуст». Повністю виготовлений корпус, повністю модернізована силова установка, яка складається з двигуна «Івека» та коробки механічної передач шестиступеневої, що дозволяє цій техніці розвивати швидкість 100 км на годину. Дуже економічна силова установка. Нагадаємо, в січні поточного року Миколаївський бронетанковий завод став фігурантом кримінальних проваджень. На протязі 6 місяців, як я прийняв посаду, ми підготували 3 провадження додатково по втраті коштів і неефективному використанні цих коштів. В даний час проводяться слідчі дії військовою прокуратурою Миколаївського гарнізону. Про суми йдеться 13 мільйонів, це закупівля запчастин. Потім 2 мільйони, близько 2 мільйонів – це кошти, які були потрачені на базовий відпочинок «Вітерок». І близько 4,5 мільйона – це на закупівлю двигунів «Івека». Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини UA Миколаїв. На цьому наш ранковий блок новин завершується. Зустрінемось по обіді о 13:30. Гарного вам дня!